це був найкращий хіт-конвеєр за всю історію нашого прекрасного конкурсу. Прийшло найбільше людей сьогодні на співоче поле. Рівень наших фіналістів був найвищий, звук був найкращий. І атмосфера на полі була прекрасна, тому що крім багатьох глядачів, прийшло дуже багато музикантів. Це якесь чудо. Таке відчуття, що це відбувається не зі мною. Я ще не повірила, ще не пережила цього, тому що мене там врасплох, ви знаєте, я стояла за колісами, мені кажуть, йди. Я виходжу, а тут я, моє ім'я. Дуже дякую каналу М2 за таку можливість і за віру в мене. Це дуже важливо для артиста, для починаючого артиста. Я навіть не могла подумати собі, що це може закінчитись ось так. Все достойные, все имеют право быть победителями хит-конвейера. Очень радует то, что в этом году более 60% участников – это абсолютно новые исполнители. Музыка стала более разнообразная, более широкая, разные направления. Это говорит о том, что украинская молодая музыка развивается, молодые исполнители появляются, а мы им в этом будем помогать. Насправді емоції чудові. Ми віддали майже всю енергетику всьому залу, тому ми вийшли такі, як би сказати, навіть змучені трішки. Але знаєте, насправді зал дуже класно прийняв. Ми дивилися навіть на судді під час виступу. Вау, чудово, і вони також повертають. Тому ми натхненні. Ми дуже раді, що ми могли виступити на хіт-конвеєрі. Дякую каналу М1, М2, Тверським іграм, хіт-конвеєру. За те, що вони дають таку можливість молодим артистам вийти себе показати на справжню сцену, де, як ви знаєте, після нас, конкурсантів, виступають наші метри, наші гуру. Тому це насправді дуже крута можливість себе показати, проявити і донести людям те, що ти несеш, те, що ти твориш, те, що ти робиш. Всі дуже-дуже талановиті, дуже класна сучасна музика, тому дуже сильний фінал. Мені дуже сподобались учасники. У нас насправді були різні там технічні нюанси, професіоналізація відбувалася протягом року, і ми відшліфовували і шукали, в принципі, себе. Ми дуже багато експериментували. І зараз ми зупинились на дуже важкій роботі. І в нас зараз йде конкретна розбудова, конкретна шліфовка таких різних нюансів. І цей конкурс, наш сьогоднішній виступ був демонстрацією того, що ми зробили, в принципі, за рік. Минулого року я не йшла за перемогою, і я це зрозуміла. Тобто я класно виступила, я була задоволена, я не йшла за перемогою. Думаю, напевно, потрібно налаштуватись насамперед. Тому я налаштовувалась. Як журі оцінить, бачимо сьогодні. Я маю бачити в них все. Конструктив, естетику, пісню, саунд, краса, душа, подача, віддача. Чи це є в ньому, чи в неї як останній виступ? І чи він себе не економить, чи є в ньому ця гордість? Чи він пишається цим? Це все воно мені все просто всередині відразу. І мені буквально 2-3 секунди потрібно побачити артиста, щоб вирішити це все в собі. Головний критерій для мене, чи прийшла б я до цієї людини на концерт, теоретично, якщо в неї був би там достойний музичний матеріал. Тому що це і харизма, і пластичність на сцені, і артистизм, і, звичайно ж таки, пісня.
хіт-конвейер переможний наш нам дав такий поштовх працювати ще більше, тому ми одразу після перемоги через короткий термін записали наступну нашу пісню, яку сьогодні грали. От, і зробили ремікс переможної пісні. От, зняли так кліп, М2 зняли нам кліп, як і обіцяли, наш такий приз був. От, і вже працюємо над записом наступної пісні. Побажав всім молодим виконавцям відчуття конкурсу пронести до останнього. Чому? Тому що коли людина відчуває, що він переміг і все, це вже помилка величезна. Тобто конкурс, він ніколи не закінчується. Є важлива нагода і можливість пролунати на всю країну, це по-перше. Прозвучати на одному з головних каналів України. Я не хотів давати порад. Я заспівав свій новий альбом, який називається «Мільярди», з яким ми рушаємо великий український тур довжиною в цілий рік і кількістю 120 концертів. І цей тур завершиться олімпійським. Мені здається, що це для них приклад. Мені хочеться, щоб наш досвід був для них прикладом. Нам 20 років.